Доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо тему «Громадська думка та соціально-політичні технології». Ця тема включає такі питання. Перше – поняття та природа громадської думки. Друге питання – соціально-політичні технології, сутність та різновиди. Третє питання – виборчі технології, поняття та різні типи цих технологій. І четверте питання – виборчі технології в електоральному процесі України. До цієї теми я пропонував би вам використовувати наступні джерела. Я їх вам покажу, потім більш детально ми ще продемонструємо з близького, так би мовити, з близької відстані. Це наш кафедральний підручник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого «Політологія. Кафедра соціології та політології» під редакцією професора Требіна. Я вам наполегливо рекомендую використовувати при підготовці до всього курсу саме це джерело. Воно, бачите, не дуже таке велике за обсягом, але тут конкретно викладаються всі теми, в тому числі і наша тема, яка стосується соціально-політичних технологій. Далі я би вам рекомендував джерело таке, як монографія Валерія Бебіка «Як стати популярним, перемогти на виборах і утриматись на політичному Олімпі». Це одна з перших книг, яка була присвячена цій темі, доволі цікава, інформативна і, незважаючи на те, що вона була вже доволі давно написана, але зберігає свою актуальність і на теперішній час. І ще одне джерело – це виборчі технології в електоральному процесі, модерному електоральному процесі Сполучених Штатів Америки і України. Це наша колективна монографія, 3 автори – Кусь Олег Миколайович, Поліщук Ігор Олексійович і Матернюк Тетяна Миколаївна. Тут ми викладаємо всі основні технології, які, по суті, зробили президентом на другий термін Барака Обаму. Знаєте, що є такий вираз «цифровий президент». От якраз як він став цифровим президентом, ми описуємо в цій монографії. Вона є в нашій бібліотеці університетській, так що, будь ласка, ознайомтесь, я думаю, вам буде цікаво в будь-якому разі. І ще одна книжка, це автор її російський політолог українського походження Кошелюк Максим. Він написав книгу «Технології політичних виборів». Чим вона цікава, ця книжка? Дуже багато літератури з даної проблеми, але, на мій погляд, вона відрізняється тим, що тут доволі конкретно, предметно описаний досвід, практичний досвід застосування виборчих технологій. Тому до певного часу в Росії, ви знаєте, були конкурентні вибори, причому там більше було кампаній, ніж в Україні, тому що там були вибори губернаторів до певного часу. Зараз іде мова, щоб відновити це, але коли вони це зроблять, нікому не відомо. Але тут доволі цікаво описується процес становлення первісних виборчих технологій на конкурентних виборах у пострадянському суспільстві. Так що доволі цікава книжка. Тепер щодо першого нашого питання – поняття та природа громадської думки. Почнемо ми з того, що зауважимо, громадська думка, само поняття громадська думка, уперше широко застосовує в своїх виступах, в своїх працях англійський політичний діяч лорд Солсбері. Я звертаю вашу увагу, що він жив у 12 столітті, тому доволі цікаво для нас в 21-му дізнатися, що вже тоді використовувалося поняття громадська думка. Що вкладав Солсбері в поняття громадська думка? Він вкладав такий сенс. Це моральна підтримка населенням дій парламенту. Тому, бачите, вже в 12 столітті в Англії
про це говорили, цьому присвячували велику увагу. І це свідчить про те, що вже тоді представники англійської еліти замислювалися над тим, як здобути підтримку народу. Хоча там була монархічна і зберігається монархічна влада, але на сьогоднішній день вона дуже обмежена. І вирішальні вибори – це парламентські вибори, які і формують, по суті справи, уряд. Громадська думка сьогодні має різні інтерпретації. Є така інтерпретація, що це певний суспільний інститут, який відображає комунікацію між владою та суспільством. Доволі розхожа інтерпретація. І я вам скажу більше, громадська думка як суспільний інститут має різний масштаб застосування, оця концепція. Якщо ми кажемо про демократичний режим, то, звичайно, громадська думка виступає системоутворюючим інститутом для демократії. Чому? Тому що, по суті справи, сучасна демократія – це комунікація між владою, постійна комунікація між владою та суспільством, між владою та народом. І коли влада ухвалює певні рішення, вона завжди спирається на громадську думку. І, по суті справи, демократичний режим, він базується на громадській думці. Якщо ми кажемо про авторитарний режим, то тут вже набагато вужче застосування громадської думки. Тому що влада діє в своїх інтересах, для неї громадська думка не має вирішального значення. Але в певних ситуаціях, особливо в кризових ситуаціях, влада в певному сенсі спирається на певні елементи громадської думки, отак можна сказати. І тоталітарний режим. Тут взагалі як інститут громадська думка відсутня, тому що ви знаєте, що це тотальний контроль держави над усіма сферами життя суспільства, і ніякої потреби в громадської думки немає, просто-напросто. Що таке громадська думка в сучасному трактуванні? Як от сьогодні можна дати універсальне таке тлумачення громадської думки? Я схиляюся до такого визначення. Громадська думка – це особливий прояв масової свідомості, який віддзеркалює поточні оцінки переважної маси людей щодо певних подій політичного життя, фактів та певних дій влади, які люди відчувають на своєму житті і відповідним чином реагують на ці події і висказують свої оцінкові судження. Оце, по суті справи, громадська думка. Тобто, в більш вужчому розумінні громадська думка – це такий поточний вияв громадської свідомості щодо певних політичних фактів та подій. Коли ми кажемо про природу громадської думки, то ми маємо виходити з того, що вона може формуватися або стихійно, або цілеспрямовано. Якщо вона формується стихійно, то тут просто є потік певної інформації, а головними джерелами формування громадської думки виступають мас-медіа. Це може бути телебачення, радіо, сьогодні дуже активно використовують інтернет-ресурси, тобто мережу інтернет, навіть кінофільми. Так само вони можуть формувати громадську думку. От, скажімо, сьогодні йде такий український фільм, запущений на екрани, він має велику вже касові збори, як «Кіборги». Начебто кіно, так, але воно формує громадську думку на підтримку, скажімо, української армії, яка сьогодні героїчно протистоїть в зоні АТО російсько-окупаційним військам. Бачите, тобто навіть кіно можна застосовувати для формування громадської думки. Це може бути сьогодні різноманітні новітні комунікації, навіть збори, навіть
Поп-концерт і той може формувати громадську думку, тому що він може бути забарвлений в політичному контексті, скажімо, там, присвячений збору коштів дітям, батьки яких загиблі в зоні АТО, наприклад. Він вже має політичне спрямування, він формує відповідну громадську думку. Ну і так далі. Тому громадська думка може формуватися стихійно, коли це просто масовий потік подій, відображений в стрічці новин, а цілеспрямована, коли ми, скажімо, обираємо певну соціальну групу і чинимо на неї цілеспрямований вплив для того, щоб виробити певну позицію цієї групи. Ну, це особливо яскраво проявляється під час проведення виборчих кампаній. Ми ще будемо про це сьогодні говорити, тому я поки що на цьому і зупинюсь. Ну, по суті справи, от такі основні моменти, які стосуються громадської думки як соціального явища. Тобто це ми завершуємо наше перше питання. Друге питання. Поняття соціально-політична технологія, сутність та різновиди соціально-політичних технологій. Ну, по-перше, що таке технологія як поняття? Значить, коли ми кажемо про технологію як поняття, ми її розкладаємо на дві складових. Походить термін від давньогрецьких слів техне і логос. Техне – це означає майстерність, мистецтво в перекладі дослівному. Логос – це наука, знання, закон. Тобто, якщо ми будемо формально перекладати слово технологія, то це знання про певне мистецтво, майстерність. Тобто це певна майстерність, яка проявляється в певній сфері діяльності людини. Значить, коли ми кажемо про політичні технології, то тут ситуація така. Ми застосовуємо це поняття для позначення майстерності використання політичної влади з певною метою. Ну от мені іноді студенти задають питання, а яка от мета застосування політичних технологій? І я їм завжди дуже просто відповідаю. Головна мета застосування політичних технологій – це або здобуття політичної влади, або збереження політичної влади. Тобто загальна спрямованість політичних технологій, вона завжди одна. Це політична влада. І той, хто має владу, він намагається зберегти за допомогою політичних технологій свій статус можновладця. Той, хто не має цієї влади, він намагається здобути дану владу і використовувати її в своїх інтересах. Значить, що таке політична технологія? Ну, є багато, знову ж таки, визначень. Я схиляюся до такого визначення. Політична технологія – це сукупність певних прийомів і методів, спрямованих на підвищення ефективності політичної діяльності з метою здобуття або збереження політичної влади. Коли ми кажемо про політичні технології, то ми їх можемо поділити згідно напрямів політичного управління. От дивіться, коли, значить, людина здійснює політичне управління, вона діє в різних сферах. Ну, скажімо, для того, щоб ухвалити певне політичне рішення, треба проаналізувати політичну ситуацію. От політичний аналіз – це вже політична технологія. Ми вивчаємо поточну ситуацію, розкладаємо її, так би мовити, по полицях, і потім, після цього, ми вже знаємо, що певні дії нам дозволені, а певні дії нам вживати не слід, тому що це просто нашу політичну діяльність поставить під великий знак питання. Далі, крім політичного аналізу, скажімо, політичне консультування. Це технологія.
Що таке політичне консультування? От, скажімо, політик має певні проблеми в здійсненні своєї управлінської діяльності. Він запрошує відповідного фахівця, політолога, політконсультанта, точніше, так, тому що політологи бувають за різною спеціалізацією, політичного консультанта. Для чого він його запрошує? Для того, щоб отримати фахову оцінку своєї діяльності і певні рекомендації щодо підвищення ефективності своєї діяльності. Тобто він консультується з фахівцем і після цього вживає скоригованих певних заходів, які дозволяють йому підвищити, скажімо, особистий рейтинг. Мені доводиться теж консультувати політичний клас, і я можу вам сказати, що сьогодні попит на послуги консультантів зростає. І це дуже добре, тому що це дає нам змогу все-таки рухатися вперед, підвищувати ефективність політики, підвищити професіоналізм нашої політики, і це дуже добре. Ще використовують таку політичну технологію, як лобізм. Це поширена технологія. В чому суть? Лобізм – це захист певних інтересів, певних елітних груп. Це можуть бути соціально-економічні, політичні, навіть культурні інтереси за допомогою ухвалення законодавчих або рішень виконавчої влади. Тобто певна група лобіює, як ми кажемо, тобто вона протискує певні рішення для того, щоб задовольнити свої інтереси. Крім того, до політичних технологій належить, скажімо, така технологія, як політичний піар. Піар – це public relations, зв'язки з громадськістю. Значить, коли ми встановлюємо комунікацію між владою та суспільством, ми забезпечуємо зворотній зв'язок суспільства, яке артикулює свою позицію владі і намагається захистити свої інтереси. А влада вже може дослухатися чи не дослухатися до позиції суспільства. Якщо вона не дослухається в демократичному режимі, вона приречена на переобрання. Якщо вона прислухається і коригує свою політику, свій політичний курс, то вона, звичайно, має шанси на переобрання і продовження терміну своїх владних повноважень. Так що тут хто як вибирає для себе. Або припинити владу свою, або навпаки її продовжити. І останнім часом доволі активно серед політичних технологій використовують такий тип технологій, як інформаційні технології. За ними майбутнє, це однозначно. Інформаційні технології поєднують сюди різні мас-медіа, і традиційні, як, скажімо, радіо, телебачення, і інноваційні технології. Це насамперед мережа інтернет. Значить, особливо сьогодні акцент робиться на соціальні мережі. Ви знаєте, є така вже новітня технологія, як Big Data. В чому вона полягає? Ви робите 60 лайків і вже ваш психологічний портрет готовий. Тобто вже технологи працюють не просто з групою, сегментованою групою електорату, а вони працюють з вами персонально. Тому що вони вже знають, які у вас особисті вподобання, і обробляють вас вже цілеспрямовано як особистість, як виборця. Скажімо, ефект Трампа, знаєте, да? Перемога, несподівана перемога Дональда Трампа, який ніколи не займався професійно політикою, але став президентом наймогутнішої держави світу – Сполучених Штатів Америки. В чому феномен? А от багато в чому якраз феномен появляється технологією Big Data. Коли, скажімо, робітники Детройту, які ніколи не ходили на вибори, масово прийшли і проголосували за Трампа. Тому що вони мали невдоволення економічною політикою Обами, який переніс масове виробництво, скажімо, з американської землі в Китай. І залишив багато кого без роботи. Тому, от, бачите, ефект протестного, по суті, справи голосування привів до влади несистемного політика Дональда Трампа.
який сьогодні має великі проблеми, але це йому не дуже зашкоджує, він здійснює свою політику і вже вчиться в ході здійснення президентських повноважень. Отже, ми плавно переходимо до нашого третього питання – це виборчі технології, сутність та різновиди. Почнемо з того, що виборчі технології – це вагома частина політичних технологій. Значить, є така цифра. Якщо це демократичний режим, то частка виборчих технологій складає 70% від усіх політичних технологій. 70%, вдумайтесь. Тобто, по суті справи, виборчі технології – це основна частина усіх політичних технологій. Значить, коли ми даємо визначення виборчих технологій, то ми даємо, до речі, от в цій книжці «Виборчі технології в модерному електоральному процесі» таке визначення. Це сукупність методів, програм і практик впливу на масову свідомість електорату з боку суб'єктів виборчого процесу, їх комунікаторів та медіакорпорацій. Головна мета цього впливу – це здобути необхідну підтримку виборців для свого кандидата, який балотується на виборах. От я звертаю вашу увагу, що головна мета – здобути необхідну підтримку виборців. Не завжди необхідна підтримка виборців полягає в перемозі на виборах. Чому? Тому що є багато технічних, скажімо, проєктів, які, коли вони йдуть на вибори, їхня мета просто відчепити чи трошки відкусити голоси від основних конкурентів певного кандидата. Тому для них 3%, скажімо, голосів – це вже перемога. Їхнє завдання виконано. А основні кандидати, які дійсно виборюють посаду, скажімо, депутата, звичайно, для них головна мета – це перемогти на цих виборах. Так що тут необхідна підтримка, вона не обов'язково означає перемогу на виборах. Коли ми кажемо про застосування або типологію, точніше, виборчих технологій, тут є різні, знову ж таки, типології, різні критерії застосовуються. Скажімо, ефективність застосування виборчих технологій. Ефективні, малоефективні, середньоефективні технології. Скажімо, за часом їх застосування. Довготривалі, короткотривалі, середньотривалі. Скажімо, за ступенем інноваційності. Є інноваційні технології, традиційні і якийсь такий змішаний тип, який поєднує ті та інше. Ще багато критеріїв. Мені здається, найбільш цікавою це дві типології, найбільш цікаві. Перша типологія, яка будується на хронологічному принципі, і друга типологія, яка будується на відповідності норм законодавства та етики і моралі, які існують в певному суспільстві. Почнемо з першої хронологічної типології. Виборча кампанія поділяється на три основні етапи. Перший етап – це початковий, другий етап – кульмінація виборів і третій етап – завершальний. Початковий етап починається, як правило, з оголошенням офіційного початку кампанії. Завершальний закінчується, коли ухвалюються остаточні підсумки виборів. І кандидату в депутати вже видається, скажімо, посвідчення депутата. Оце початок і кінець цього процесу. Сьогодні дуже популярною є концепція, яка стверджує, що наступні вибори починаються на другий день після завершення попередніх. І я, в принципі, прихильник цієї концепції. Тому що для того, щоб вибороти посаду і провести ефективну кампанію, необхідно мати час. Часовий ресурс має вирішальне іноді значення. Але от коли ми кажемо про офіційну виборчу кампанію, то це, як правило, 3 місяці десь. Але підготовчий етап
починається десь за рік до проведення офіційної кампанії. Тому, якщо грамотно все-таки проводити кампанію, то треба її щонайменше починати за рік до голосування. За рік до голосування. Значить, перший етап. Яка мета проведення початкового етапу кампанії? Це сформувати впізнавальність вашого кандидата та вашої політичної сили. Тому застосовуються, як правило, інформаційні технології, які розповідають про вашого кандидата, вашу політичну силу, просто знайомлять його з виборцями. Ну, скажімо, які тут можуть бути технології? Це біографічна рекламна продукція, скажімо, буклети, календарі, плакати, в яких там якісь невеличкі брошури, в яких розповідається біографія кандидата. Це можуть бути ознайомчі інтерв'ю, коли в діалоговій формі кандидат в депутати розповідає про себе, яка в нього сім'я, як він здобув освіту, як він проходив там професійне зростання своє і так далі. І тому подібне. Тобто головна мета першого етапу – це сформувати впізнавальність даного кандидата в депутати або політичної сили, щоб люди її знали. Бажано з позитивного боку, але не тільки обов'язково з позитивного, просто щоб знали. Другий етап кампанії – кульмінація виборів. Тут ми вже застосовуємо трошки інші технології, які спрямовані на те, щоб показати переваги вашої політичної сили та вашого кандидата над його опонентами. Знову ж таки, помилкою є, коли ми воюємо всі проти всіх, тому що реальних конкурентів для вашого кандидата, як правило, є 2 або 3, а може навіть 1 реальний конкурент. Всі інші виконують, як правило, технічну функцію, вони просто трошки відкусюють голоси від основних конкурентів. Тому на цьому етапі застосовуються технології, які показують переваги вашого кандидата над його конкурентами. Які це технології? Це, скажімо, програма кандидата. В ній розписується його бачення розвитку тої чи іншої території, розвитку країни, як він собі це бачить, і таким чином він переконує виборців голосувати за себе. Другий момент, якщо це діючий депутат, він робить звіт перед виборцями, в якому розповідає, що він зробив, що він обіцяв і що він виконав. Або, скажімо, певні проекти, які пропонує кандидат своїм виборцям. Ну, проєкт розвитку даної території там, на 5 років, скажімо, на 3 роки. Або, скажімо, така технологія, як складання угоди між кандидатом та виборцями, де він розписує свої зобов'язання в разі обрання депутатом виконати певні проекти, які дозволять розвивати дану територію. Це може бути накази виборців, ну вона так трошки застаріла технологія, але існує. Ну і так далі. Тобто це, до речі, його ідеологічна позиція, де він каже, що я виступаю, скажімо, за розвиток там, суверенної української держави. Він вже себе позиціонує як державник, на противагу, скажімо, іншим, там, які можуть там, висувати певні, ну не сепаратистські, бо їх за це до відповідальності притягнуть, але якісь там, скажімо, гасла, які там на відновлення певних елементів там Слов'янського Союзу або якісь ще інші. Тому от більше використовують такі інформаційні технології, які доводять вже, чим відрізняється ваш кандидат від своїх конкурентів. І фініш кампанії – найбільш вирішальний етап проведення виборів, тому що на цьому етапі кандидат має і його команда мобілізувати своїх виборців на голосування. Це дуже відповідальний етап, і тут застосовують вже методи і чорного піару, десь за 10 днів, за 7 днів, за тиждень, тобто
використовують чорний піар для того, щоб дискредитувати своїх опонентів і вибілити свого кандидата, для того, щоб люди голосували саме за нього. Тут проводяться і мобілізаційні заходи, скажімо, мітинги, концерти, зустрічі з базовими електоральними групами, цільовими аудиторіями, які потенційно підтримують вашого кандидата. Так що тут більше застосовують мобілізаційні технології, які знову ж таки спрямовані на те, щоб привести вашого виборця на виборчу дільницю для того, щоб він проголосував за вашого кандидата. Які технології застосовують? Ну, це дуже популярно. Теледебати, скажімо, політичні ток-шоу, застосування чорного піару, ну це, скажімо, фальшування біографії конкурентів, видання певної агітаційної продукції від імені конкурентів, яка має, ну, іноді там абсурдний навіть зміст. Тобто ми створюємо робочі місця в вашому окрузі, це плюс 1000 робочих місць, але за рахунок чого? За рахунок побудови, скажімо, там звалища ядерних відходів. Як вам ця ідея? Абсурд, абсурд. Які це робочі місця? На один день, на 2 місяці. Але от це чорний піар. Ну і багато інших технологій. Тобто головний зміст їх полягає в тому, щоб привести вашого виборця і бажано не привести виборців вашого конкурента. Оце головна мета 3-го етапу, завершального етапу виборчої кампанії. Коли ми кажемо про другу типологію виборчих технологій, яка виходить з критерію морально-етичних норм та відповідності законодавства даної країни, то тут ми виділяємо 3 типи виборчих технологій: білі, сірі і чорні технології. Білі технології, вони повністю відповідають і морально-етичним нормам суспільства, і виборчому законодавству. Сірі технології можуть не відповідати морально-етичним нормам суспільства, але відповідати законодавству. І чорні технології, як правило, порушують і законодавство, і морально-етичні норми суспільства. Ну, як приклад, білі технології. Проведення прес-конференцій, проведення зустрічей з виборцями, кандидатів та довірених осіб цих кандидатів, ознайомче інтерв'ю і так далі. Все, що пов'язано з об'єктивним інформуванням про свого кандидата. Сірі технології. Скажімо, це замовчування певних фактів, тенденційний підбір фактів, замовна соціологія. Коли ми, скажімо, вигідні для нас цифри подаємо в першу чергу, а невигідні ми просто про них не згадуємо, замовчуємо. Ну і так далі. Це сірі технології. І чорні технології – це весь комплекс чорного піару, знову ж таки, який спрямований на таку мету. Будь-за що споплюжити репутацію свого конкурента. Тобто тут використовують і продукцію, яка йде від імені ваших конкурентів, агітаційну з абсурдними ідеями, які їх просто дискредитують. Тут і певні придумування певних фактів, неіснуючих фактів біографії і так далі і тому подібне. Це дуже велика тема. Якщо хтось бажає, ми викладаємо окремий спецкурс з виборчих технологій в рамках сертифікаційної програми «Виборче право та виборчі технології». Там 12 лекцій, 12 семінарів, дуже багато про що ми встигаємо сказати, але, на жаль, в рамках цієї лекції це не дозволяє просто час. І останнє наше питання – це питання, яке пов'язане з виборчими технологіями в електоральному процесі України. Ну, хронологію я висуваю таку. Перший період розвитку – це 94-99 роки, початковий етап встановлення виборчих технологій за умов проведення певних конкурентних виборів, я називаю так. Тобто це такий етап зародження виборчих технологій в Україні. Другий етап, я його називаю квазітехнологічний, який з 99 по 2002 рік триває.
Квазітехнологічний, що це означає? Це поворот від ідеології до технологій. Тому тут відбувається вже формування партій вождистського типу, які основним завданням ставлять розкрутку свого лідера. От бачите, іменні блоки виникають і так далі. Там блок Юлії Тимошенко, блок Володимира Литвина, пам'ятаєте, був такий. Ну і так далі, тому подібне. Тобто фокусовка уваги йде на лідері, а не на програмі і не на ідеології тої чи іншої політичної сили. Це, на мій погляд, дуже-дуже шкодить розвитку нашої демократії, але факт залишається фактом, що був такий етап квазітехнологічний. І починається з 2002 року і по теперішній час відбувається останній етап, теперішній етап, я б його назвав етап інформаційно-технологічний. Інформаційно-технологічний етап розвитку виборчих технологій, основний зміст його в тому, що йде професіоналізація застосування виборчих технологій, і вони носять здебільшого інформативний характер. Тобто вони вже професійно інформують про певного кандидата і професійно поплюжать репутацію його опонентів. Ще один важливий момент. Останнім часом в Україні дуже активно розвиваються так звані адресні технології, які запозичені з мережевого маркетингу. І що вони означають по суті? Це завуальований або прямий підкуп виборців. Ну, мішок картошки, скажімо, на виборчій дільниці з лейблом кандидата. Або прямий підкуп, ми тобі платимо там 500 гривень, ти нам даєш свій голос. Звичайно, це дуже-дуже сумне явище, воно поплюжить ідею демократії як таку, тому що не можна голосувати за гроші або за картоплю, або за гречану крупу, розумієте? Треба голосувати за кандидата, який відповідає вашим політичним, ідеологічним позиціям. Коли ми голосуємо в інший спосіб, з іншими мотивами, ми, звичайно, відсуваємо Україну від демократії дуже далеко. Тому це ганебне явище, з ним треба абсолютно чітко боротися і в законодавчий спосіб, і в морально-етичний, виховний спосіб, вживати такі заходи політичної просвіти, які б все-таки людям розтлумачували, що не можна продавати свій голос. І останній момент. В Україні превалюють так звані негативні кампанії виборчі. В чому сенс негативних кампаній? В тому, що основна мотивація виборців при голосуванні – це не голосування за переваги певного кандидата, а це голосування за менше зло. Тобто він обирає не стільки серед усіх кандидатів за того, хто йому найбільш привабливий, стільки голосує за те, щоб інший непривабливий не прийшов до влади. Це теж дуже проблемна така ситуація. Вона не дозволяє запровадити, таку раціональну мотивацію голосування. І багато в чому ми обираємо завдяки цій негативній мотивації не тих, хто нам потрібен в даних конкретних історичних умовах. Так що тут ще багато є про що казати, багато є поля для роботи. І повторюсь, якщо вас зацікавили ці проблеми, то в більш розгорнутому, в більш подробному вигляді ми їх розглядаємо в рамках курсу «Виборчі технології», який впроваджений в рамках сертифікаційної програми «Виборче право і виборчі технології». Будь ласка, запрошую всіх на свої лекції в рамках цього курсу. Там ми маємо доволі багато часу для того, щоб розглянути усі подробиці виборчих технологій, їх використання не тільки в Україні, а взагалі в сучасному світі. Дякую вам всім за увагу. На все добре.